Вітаємо всіх на каналі про розвиток українських сіл та міст. Якщо вам сподобається цей випуск, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост приємного перегляду. В українській столиці на маршрути вийшли 15 нових сучасних тролейбусів. Як зазначається, місто придбало 15 тролейбусів марки Богдан довжиною майже 19 метрів. Салон розрахований на 170 пасажирів, зокрема 50 місць для сидіння. Усі тролейбуси оснащені кондиціонерами, відеокамерами для фіксації дорожньої ситуації та ситуації в салоні, GPS-трекерами, системою електронного квитка, підрахунку та обліку пасажирів. Наголошується, що тролейбуси повністю відповідають вимогам інклюзивності 100% низька підлога. А у Львові завершили реставрацію Домініканського собору, яка тривала три роки. Зазначається, що у храмі замінили дах перекриття, відреставрували усі вікна та вітражі, відновили чотири скульптури на фасаді. На це з міського бюджету виділили 11 мільйонів гривень, ще 4,5 мільйони отримали від польського фонду. Домініканський собор збудував у 18 столітті відомий нідерландський архітектор. Збудував він його в стилі бароко. Для Івано-Франківського професійного училища номер 21 придбали сучасне зварювальне обладнання та обладнання для обробки металу. Для закладу закупили 11 одиниць обладнання для металообробки на 1 мільйон гривень. Фінансування відбулося у рамках проекту СТЕМ освіта» у професійних училищах та спеціалізованих школах, що співфінансується в рамках спільної операційної програми Румунія Україна 2014 2020 Завдяки фінансуванню з державного та міського бюджету у майстерні облаштували 15 робочих кабін. Масштабна реконструкція приймального відділення триває у Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова. Внутрішнє оздоблення підрядники майже завершили. Нині готують приміщення під новий сучасний ангіограф. Відділення невідкладної допомоги у лікарні мечникова вже з новою вентиляцією, сантехнікою опаленням. Внутрішнім оздобленням дверима, під'єднані системи відеоспостереження протипожежної безпеки та електричних мереж, планується декілька оглядових кімнат, маніпуляційні, передбачені ізолятори для людей з підозрою на інфекційні захворювання. У місті Долина Івано-Франківської області на базі краєзнавчого центру почав працювати центр розвитку туризму Долинщини. Зазначається, що позитивні зміни вдалося втілити у межах реалізації проекту. Центр розвитку туризму Долинщини» за фінансування уряду Канади через фонд сприяння розвитку малих і середніх підприємств, проекту міжнародної технічної допомоги, партнерство для розвитку міст. Наголошується, що відтепер туристи зможуть отримати інформацію про нові маршрути, пам'ятки архітектури, історичні будівлі, готелі та заклади харчування в регіоні. В Івано-Франківській області відкрили сучасну сироварню в горах на висоті 940 метрів над рівнем моря зазначається, що під час сироваріння використовують лише екологічно чисте високогірне молоко мешканці гір мають можливість отримати додаткові доходи завдяки реалізації молока. Виробництво здійснюється за європейськими технологіями та рецептурами. Приміщення спеціально побудоване під сироварню та оснащене сучасною технікою. Асортимент налічує сім видів сиру. Планується, що невдовзі асортимент поповниться ще двома видами сиру пармезан та грюєр. У Дніпрі у вівторок, 9 лютого, відкрили музей дитинства. Зазначається, що у музеї зібрали експонати, які показують дитинство 60-х-90-х років ХХ століття. Над створенням закладу працювали шість років. Перед цим засновник відвідав музеї схожої тематики в Україні та за кордоном у вільнюсі, Будапешті, Стамбулі, містах Німеччини у колекції близько тисячі ретро експонатів, серед яких гральні автомати, настільні ігри, книжки, іграшки, техніка, фотографії, листівки, посуд, одяг. В Івано-Франківській області, а саме в Косові, відкрили інтерактивну експозицію косівської кераміки. Відтепер у музеї можна не тільки споглядати експонати за склом та слухати розповідь екскурсовода, а й самому бути дослідником та взаємодіяти з новітньою експозицією. Крім цього, вперше в Україні експозиція кераміки стала доступною для незрячих відвідувачів. У столиці на Троєщині в бібліотеці номер 115 на вулиці Бальзака, 28 стартують курси 3D-моделювання для дітей від 9 до 13 років. Зазначається, що на заняттях дітей навчать комп'ютерному 3D-моделюванню, працювати з 3D-ручкою та сучасним 3D-принтером. Після курсів діти отримують дипломи юного 3D-дизайнера, заняття проходитимуть щосереди. Курси матимуть 10-12 занять. Майстер за матеріали бере орієнтовано 100 гривень за заняття. Дитячий садочок у селі Обугівка в Дніпропетровській області потрапив в огляд міжнародного блогу про архітектуру Арчделі. Площа садочка близько 2000 квадратних метрів. Там є безбар'єрний вхід, дизайнерські цікавинки облаштований двір. Загальний бюджет становить 68 мільйонів гривень. У цю суму входять будівельні роботи і навіть закупівля столових приборів та постільної білизни. Це перший випадок в українській історії, коли звичайний дитячий садочок потрапив в огляд світового блогу Арчделі. У четвер, 18 лютого, в Івано-Франківську відбудеться офіційне відкриття почесного консульства Республіки Хорватії. Відомо, що консульство буде розміщене на вулиці Мазепи 130. Це буде перше консульство Республіки Хорватії на території Західної України. Дякую всім за підтримку та перегляд. Цікавтесь гарними новинами з України. Підіймайте собі цим настрій. Бажаю всім міцного здоров'я та успіху! До наступного випуску!